На Херсонщині за сотні кілометрів від дому служать бійці з Кировоградщини. Зі зброєю в руках та непереборною вірою в перемогу вони в режимі 24/7 стежать за кожним кроком ворога. На одному зі спостережних пунктів ми мали змогу поспілкуватись із військовими побратимами. Навіть ночі так же само ми бачимо азимути. Азимути – це тобто направлення, звідки воно це все було. 38-річний Віталій розказує, як вже 5 місяців несе службу на спостережному посту. Позиції розташовані впритул до ворога. З такої точки є можливість тримати його в полі зору. Бійці навіть в повній темряві виявлять противника за лічені секунди. Допомагають нашим і місцеві кудлаті. Несуть варту сумлінно. Собачки – це дзвіночки. Ви знаєте, собачку – це ми їх прикармлюємо, вони у нас тут ночують. Малейше якесь движення чуємо там, бо буває дуже часто лисичка ходить по берегу. Тобто ми її бачимо. Ми її в тепловізор, ми їх бачимо. Тобто дуже часто. Тільки реакція пішла собачок, зразу ми. Тоже наша реакція є. Групи по два бійця змінами 24/7 слідкують за горизонтом. Перебойні сни, ну а що ж нічого не зробиш. Через що у нас тут 4 людини, ми по двоє заступаємо. Тобто один слідкує за камерами, з тепловізором і так далі. Тобто все це видно ночі, хорошо видно. Віталій на службі з 24 лютого. На життя не нарікає. Каже, волонтери привозять все необхідне, але те, що гріє серце найбільше – поробки від дітлахів. Дуже багато дітей присилають, нам присилають такі конверти всякі, там потім там конфети там є, там шоколадки, там, ну, різні всякі. То коврики такі маленькі в'яжуть люди нам, ну, для сидіння, там, скажімо так, такі речі. Тобто, це дуже приємно. І дітки, будучи навіть там трошечки починають писати, вже щось там пишуть. Там. Дашка, саме так лагідно бійці назвали кулемет калібру 12,7 мм. Зброя працює по наземним та повітряним цілям дальністю до 2 кілометрів. Якщо буде так ось лодка, допустимо, що автоматом не достанеш, то вона достане. Дуже-дуже сильно достане і дуже ефективно. Там розривні патрони в неї. Оцей апарат заставив присісти, скажімо так. Апарат хороший, дуже хороший. Ми на ньому працюємо. Періодично виїжджаємо на її вигулку. Вона виїзна. Ми знімаємо тільки її, вона в нас виїзна. Виїзна, ми відработали, почистили, все, погладили, укрили, ви ж бачите, да? І все. Далі служимо. У бліндажі спостережного пункту є місце відпочинку, двоспальні льошки, утеплені стіни та навіть протидиверсійна вентиляція. Тут тепло та сухо, є навіть Wi-Fi. Отак. У вас тут тепло, у вас тут все електрифіковано. Да. Ми тут просто зробили поли собі, обшили тканю, ну, все добре. Заступає 4 чоловіка, будь ласка, приліг, поспав свої положені 4 часи і пішов далі служити. 4 години? Чому так мало? Чи це, ну, так нормально? Кожні 4 години йде зміна. Бачите, декому твердо, то беруть по 2 матраси. Тут кожного є матрас, ну, просто знімається по 2 матраси, щоб трошки легше було. Кулемет «Максима» – станковий кулемет, розроблений британським зброярем. Стара, але надійна зброя. На спостережному пункті боєць Роман чітко зі знанням справи розказує про характеристики зброї. Автомат «Максим» 41-го року випуску в горному стані. Повністю робочий. Калібри 7,62, у одній ленті 250 патронів калібром 7,62, на 2,600 убійна дальність стрільби в нього, точність гарна. Досвіду Роман набув вже на війні. Боєць боронить свою землю з початку повномасштабного вторгнення. Це наш обов'язок захищати країну. Тільки почув, зразу прийшов військомат, так і служу. Спостережні пункти працюють у злагодженій системі, тож прорив ворога на позиціях неможливий. Так звані очі бійців стежать за небом, землею та водою. Щоб не було прорива ворожих ДРГ, щоб висадки десанту не було літаючих БПЛА ворога. Все фіксуємо, все дивимося, все спостерігаємо.
Сірий – так назвала кота, який приблудився до військових. На руках пухнастого тримає Роман. Він теж військовий з Кіровоградщини. 47-річний чоловік працював 27 років залізничником. Тепер служить на позиціях. Я доброволець. Пішов 25 числа на початку війни. Записався і опинився в ТРО. Це ж люди прибиваються до нас. Нас тут дві собачки вже відгодували, так сказати. Вони вже бігали такі нещасні. А це чиє, не знаю, вже прибилося, то це маленьке живе з нами тут в бліндажику. Те, що сам йому, це мишей тут вдосталь, вистачає мишей, що бігають. Коротше, по ногам ходять миші. Чоловіки працюють злагоджено, спілкуються як в великій родині. Кажуть, єдна спільна мета – перемога над окупантом, а ще спільний побут і пережиті разом емоції. 10 днів я був на ротації, то хочеться сюди, назад. А чому? До своїх. Вже привик тут. До своїх хлопців. Олексій Меркулов, Сергій Баранюк, Мирослава Липа, телевізійні новини, CBN.